Ромочка в пісочниці знов грається. Не треба Рома ручками брати, бо він сирий такий. От, рай. Знайшов садочки. Щось копається. Він такий зосередоточений. От, опа, паличку свою знайшов. Ну, то паличка, то все. Ага, ще є совочок один. Зараз цим ще спробуємо покопати. Рома, диви під ноги, в ями обережно. От. Ой, Рома копає, молодець. Да, пісочок там набирає. Серйозна у нас справа, серйозна, що треба так серйозно підходити до неї. Да, Рома? Треба серйозно до неї підходити, бо той пісок не копається. Змінимо лопатку, може цієї покопаємо. Да, лопатка, Ромочка, да. Червона. Спробуй її ще покопати, може вийде. О. Пробуй. О. Бетон. Да, Ромочка, бетон, каже. Ну, що зробиш? Собачка там гавкає. Собачка гавкає. Я можу його спіймати, щоб було чесно. Ромчик, на мульта. Побіг по кругу.